Кораген. Без жука і без проблем. Владимир Путін на тлі вибухів, і канонади, і феєрверків біля Алушти по всьому Криму полетів вчора до Мінська в гості до свого найкращого друга і партнера, в лапках, можна із сарказмом вживати такі епітети до Олександра Лукашенка. Але ми бачимо, як тепло обіймалися Путін і Лукашенко вчора на аеропорту Мінська. І є мета в Путіна, є мета цього візиту. Кажуть, що будуть говорити про залучення Білорусі до ядерних навчань. От самотньо Путіну і його армії в ході різноманітних навчань в процесі брязкання ядерною зброєю. Ми знаємо, Росія проводила цього тижня такі навчання із залученням носіїв нестратегічної ядерної зброї, носіїв кинжалів, іскандерів. І ось заявили у російській пропаганді, РІА Новості та інші агентства російські про те, що Путін під час візиту до Білорусі планує вмовити Лукашенка брати участь в навчаннях Російської Федерації з нестратегічною ядерною зброєю. І обговорять також з білоруським диктатором, російський диктатор, питання безпеки. Це цитата. Отже, про безпеку думає Путін, про безпеку думає Лукашенко і думає, що ядерна зброя стане гарантом, забезпечить їм цю безпеку, перепрошую за каламбур. Ну і також Путін каже, що навчання оці з нестратегічною ядерною зброєю будуть в кілька етапів відбуватися в Росії. Білорусь має приєднатися на другому етапі цих навчань, а загалом етапів має бути 3, аж страшно собі уявити, що там на третьому етапі цих навчань має відбуватися. Таку інтригу Путін запустив. Крім того, на Росії відбуваються чистки генералів, велика тема, і власне і про ці ядерні навчання, залучення Білорусі, про чистку генералів і перетурбації у воєнних відомствах російських. Говоримо далі із Михайлом Шейтельманом, політтехнологом. Пан Михайло вже з нами на зв'язку. Вітаю вас, доброго ранку, слава Україні. Героям слава, здравствуйте. Вже стосовно візиту Путіна до Мінська, ніби нічого нового, один до другого на чай їздять Лукашенко і Путін доволі регулярно, кілька тижнів і вже скучають один за одним. В цьому випадку вирішили на Росії оголосити, що метою є ядерні навчання і ядерна співпраця. Давненько, до речі, не заїкалися в Кремлі про їхні боєголовки ядерні, які вони там ніби на Білорусі розташували, і ось знову цей жупел піднімають у повітря. З чим це пов'язано? Знову ж таки, на кого хочуть вплинути і справити враження? Нет, тут две разных темы. Одно — это ядерные эти испытания, как они называют, ядерные учения. Это, конечно, очередная такая штуковина. Они видят, я имею в виду Путина, что это работает. Пугать Запад ядерным оружием — это реально то, что работает у него. Потому что Байден во многих своих решениях ссылается именно на это, в том числе в решении не разрешать нам бить по территории Российской Федерации, он все время отсылает именно к тому, что Россия ядерная держава, что опасаются они ядерного ответа. К этому же апеллирует Шольц постоянно, что, дескать, а как у них же ядерное оружие. Ну и даже такой там русский шпион, как Илон Маск, тоже постоянно говорит, а иначе они применят ядерное оружие, потому что иначе будет ядерная катастрофа. Поэтому, как писал Илон Маск в своих знаменитых трудах в социальной сети ХЭП, надо отдать срочно России все оккупированные регионы, потому что иначе они применят ядерное оружие. Это работает, и они, в общем, этим занимаются. Сам же конкретно визит этот, который для нас, казалось бы, что комментировать, банальная вещь такая, тысячный визит за время нашей войны, но мне показалось, что, возможно, именно ровно у этого вчерашнего, точнее уже даже сегодняшнего, в том числе, визита, возможно, есть какая-то такая подоплека, что ли. Видите, неожиданно в 11 вечера, все это произошло неожиданно в 11 вечера, вся эта история. Когда он ехал в Китай, Путин, то было известно, он едет такого числа и так далее. Когда он едет в Турцию, сообщается, он поедет в среду и так далее. А тут ночью вдруг приезжает зачем-то в Беларусь. И я думаю, что два события, которые вы упомянули, этот визит и аресты российских генералов, могут быть связаны между собой. Путин ведь он затаился, посмотрите, после поездки в Китай он не появлялся ни разу публично. Были его какие-то бумаги за его подписью, но не он сам. А теперь уехал в Минск. Он, может, там решил посидеть. Может, они там в Москве ночью, мы же не знаем еще, что они там ночью делали в Москве с разными генералами. У него могут существовать опасения по поводу сопротивления Министерства обороны этим мерам по арестам и так далее.